ти розповідав про заяву Лаврова і Путіна. Є свіжа, просто цинічна заява від міністра закордонних справ Російської Федерації, представника гоп-дипломатії, і він прокоментував трагедію в Дніпрі. Що сказав? Наступне. Українські, зацитую, українські системи ПВО, вопреки всім принципам міжнародного права, розположились в жилих кварталах. І іменно це стало причиною трагедії в Дніпрі. Ось так от Лавров перекладає відповідальність і звинувачує, продовжує повторювати кремлівські наративи і звинувачувати Україну у тому, що трапилося в Дніпрі внаслідок трагедії, які загинули 40 людей, понад 40 людей і постраждало. Кричуще, яке трапилось внаслідок російського обстрілу. І ось така от заява цинічна прозвучала від Лаврова. Окрім цього, зрозуміло, сьогодні було напередодні анонсовано, що Путін збереться все-таки вийти в люди, не розповідати із бункера, хоча ми також це не можемо гарантувати. Можливо, знов на Рілі записує свої звернення, а ми не раніше записані. І вкотре заговорив Путін про преступний режим київський. Розповідає наступне. І що населення зі сторони неонацистів працює, які обосновались на Україні, і править там бал. Захватили власть в результаті госпереворота. І продовжує Путін наголошувати, повертаючись до 2014 року, що насправді це нелегітимна влада знаходиться в Києві, а відбувся госпереворот, державний переворот, ледь не збройний переворот. І тому він, власне, цю спеціальну воєнну операцію і проводить. І сьогодні, напередодні, перепрошую, було анонсовано, що Путін все ж таки скаже якусь дуже важливу заяву щодо СВО, так званої. А це повномасштабна війна проти України, тероризм. І от якась досить сильна заява так і не прозвучала, але в нас є один із синхронів, що розповідав Путін. Все, що ми робимо сьогодні, в тому числі і спеціальна воєнна операція, це, як я вже многократно говорив, попытка прекратити цю війну. Вот в чем смысл нашей операции. И защитить людей, наших людей, которые там на этих территориях проживают. Это наши исторические территории, как я уже говорил, после развала Советского Союза. Сейчас не буду давать оценок, здесь ни место, ни время. Но, во всяком случае, Россия примирилась с этим событием. Но несмотря на то, что это наши исторические территории российские, но мы примирились исторически с этим. Но, тем не менее, мы не могли не отреагировать на то, что там начало происходить после переворота государственного. Когда начали, по сути, истреблять людей, которые проживают на этих территориях только за то, что они считают себя связанными с русской культурой, с русским языком. Ну, така собі заява, якщо ще можна ще раз вивести зображення, мені здається, що це продовжуються наративи до воєнні, до повномасштабного вторгнення, що історично не належали жодній території України з 91-го року, а так трапилося, треба виправити помилку Леніна, як розповідав Путін до цього, і бачите, що в нього на столі полуничка завалялася. І підживлюють діда вітамінами, бо враження, що вже не може спілкуватися, а вітамінос в нього відбувається і провали в пам'яті. І ось такі от заяви абсурдні робить, але найабсурдніше, що прозвучало, бо це ми вже чули про госпереворот, чули про те, що території, які законно і сконно належать росіянам, і, до речі, це і повторювали ті, хто відправився на Запорізьку атомну електростанцію, і розповідали, що ми не захоплюємо її, а освобождаємо. І такі наративи продовжуються кидатися в інфополе. Але найабсурдніше, що він вже закинув Путін європейцям наступ. Що Росія ніколи не нагадувала, що у блокаді Ленінграда брали участь військові з багатьох європейських країн. І от не нагадували, а от на 10-11 місяць війни повномасштабної терору проти України вирішили чомусь європейцям нагадати. Ну, зрозуміло, чому, бо європейські лідери, європейські країни і весь цивілізований світ став на захист українців, допомагає українцям відновлювати справедливість і повертатися до кордонів 1991 року. Діду бажаємо далі продовжувати їсти полуничку і, можливо, з пам'яттю покращиться, бо він продовжує повторювати все старі і старі наративи і нічого не може вигадати нового. Хоча було анонсовано, що буде якась розгромна заява щодо спеціальної воєнної операції. Ось бачимо, як вони виглядають. Або не допоможе. Хоча, знаєш, з тим, в яку глибоку діру він заганяє свою країну, то так, я от якраз хотів сказати, що, в принципі, йому туди можна підкинути абсолютно все, що завгодно, тим паче на балансі російських спецслужб такого добра повним.